Тепер до подій на Сході. Тиші там попри домовленості немає. Від початку доби терористи один раз обстріляли українські позиції, відкривали вогонь із великокалібрених кулеметів по наших укріпленнях поблизу Новолуганського. Українські армійці відповіді не давали. Про святвечір на передовій розповість Тарас Корнієнко. Святвечір у військовослужбовців у Кримському на Луганщині розпочався з урочистого богослужіння. Самі армійці відновили храм торік у жовтні. Службу тут править військовий капелан. Я бажаю всім крепкого здоров'я і щоб ми шляхом досягнення перемоги мали в цьому році, 18 році, мир. Вже після служби офіцери цивільно-військового співробітництва повезли на передову кутю бійцям. 10 кілограмів смачної страви передали волонтери. Дуже вкусна волонтерська кутя. Приготовлена з любов'ю. Тому смачніше. А це вже передова неподалік Донецька. Заїхати сюди можна лише на військовому спецтранспорті. Негода фактично відрізала цих бійців від зовнішнього світу, тож залишити без сюрпризу ми їх не могли. В такий день приїздити на передову з порожніми руками гріх, тому на святвечір ми підготували хлопцям куті, аби навіть в таких умовах вони відчули хоч трошки родинного затишку. Будь ласка. Дякую. Зі святом вас, з Різдвом. Дякую. Цей день для бійця на псевдоморячок став одним із найпам'ятніших у житті. За бойові дії у Зайцевому ще 2015-го чоловік сьогодні на передовій отримав орден за мужність. Командир підрозділу згадує, під час однієї з масованих атак ворожої артилерії під Горлівкою, коли за добу прилетіло понад 600 артснарядів, дав особовому складу команду здійснити маневри, аби врятувати життя. Несмотря на те, що там я приказував їм відійти на 200-300 метрів в сторону, вони просто сказали, що ми відсюди ніхто нікуди не уйдемо. Будемо стояти там, де стоїмо. Уйдемо тільки вперед. Навіть у святвечір від ворога можна очікувати провокації, та військові запевняють, готові до всього. Других варіантів у нас немає. Треба, щоб хтось захищав нас, наших рідних, близьких. Постійно провоцирують нас на стрільбу, ну, на відповідку. Ну, ми держимося, як кажуть. Під час різдвяного перемир'я на фронті дійсно стало тихіше, та залишки від ворожих градів на позиції, як нагадування, війна триває. Маркування зброї красномовно доводить, хто наш противник. Осколочний вистріл КРПГ нам серед трофеїв попадався 2011 року випуску. Снайперська винтовка у нас в батальйоні 2000 року випуску трофейна. З Донбасу Тарас Корнієнко, Євген Задоя та Віталій Шемчук. Факти ICTV.